Вітаю. Час новин на відкритому. У студії Руслана Козиряцька. І про події четверга далі у випуску. Подарунок під ялинку. З нового року комуналка здорожчала майже втричі, спричинивши обурення українців. Уряд почав заткувати. Відсьогодні бізнес почали штрафувати за відсутність масок у співробітників та клієнтів. А чи дотримуються карантинних правил у громадському транспорті Дніпра? Спеціалізовані ліжка, матраци, мікроскопи та пересувний рентгенапарат. Військовий шпиталь Дніпра отримав гуманітарну допомогу на понад 140 тисяч гривень. Розкривайте гаманець, платити доведеться більше. Із січня в Україні зросли ставки на першу реєстрацію автівки. Одягайтесь тепліше. На Дніпропетровщину насуваються справжні хрещенські морози. Все через арктичний циклон. І про це та інше більш детально. Новорічний подарунок від Кабміну. З 1 січня здорожчала комуналка майже втричі. Підскочили ціни на газ, воду та електрику. І вже в лютому українці мають отримати платіжки з більшими сумами, ніж зазвичай. Подекуди така новина викликала народні протести, відтак уряд почав заткувати. Що ж буде з цінами на комунальні послуги? Галина Гусак розкаже. Пільгового тарифу перша сотня кіловат по 90 копійок не буде. Натомість єдина ціна на електрику – гривня 68. Таким підвищенням цін привітали українців з новим 2021 роком. Фіксовані ціни на електричну енергію для побутових споживачів з 1 січня 2021 року становлять 1 гривню 68 копійок з ПДВ, незалежно від обсягу споживання. Відтак подорожчала і вода. У середньому в Україні майже на 20%. У Дніпрі це понад 25 гривень за кубометр. Адже собівартість води залежить від ціни на електроенергію. Стрибнув у ціні газ майже на 30%. Через це і за його доставку також доведеться платити більше – на 2,5%. Кінцева ціна, власне, газ як товар нами не формується. Более того, мы, как и все прочие потребители, зависим от этой цены на газ. На фоне индекса инфляции, который планируется на этот год 8,1%, мы нашу цену увеличили всего в 2,5 раза, то есть в 3 раза меньше, чем подорожает все остальное в государстве. У Ольги двоє дітей. Вона у декретній відпустці. Проте змушена підзаробляти, щоб сплачувати синові та доньці, розвиваючи заняття та лікування. Говорить, з чоловіком не покладають рук, аби їхня сім'я жила достойно. Втім, зізнається, робити це стає дедалі складніше. Нашій сім'ї доведеться економити на багатьох якихось інших речах і платити за комунальні послуги, тому що боргів не хотілося б. Доведеться обмежувати себе для дітей в каких-то занятиях, времяпровождении, потому что наши доходы не растут, остаются на том же уровне, а расходы на коммунальные год от года повышаются. И вот как-то это грустно. Відтак у деяких українських містах люди перекривали дороги, протестуючи проти подорожчання комуналки. Тож в уряді схаменулися і запропонували обмежити ціну на газ для населення на час карантину. Планується, що українці платитимуть по 6 гривень 99 копійок за кубометр. Деякі облгази сьогодні вже продають газ для побутових споживачів по 10 гривень і навіть вище. Це суттєве зменшення майже на 30 і більше відсотків для українців в ціні на газ. Окремо треба зазначити, якщо нічого не робити, то вже в наступному місяці ціна на газ для побутових споживачів може зрости до 12 і вище гривень. Експерти теж на боці народу. Бо хоч і визнають, що причини підвищувати тарифи були, проте ціни не обґрунтовані. А усе через підвищення мінімальної зарплатні, говорить економіст Михайло Крапивко. Коли почались масові протести громадян, правительство вдруг знайшло способи, методи, або пообіцяло їх знайти і зменшити ці тарифи. Ну, правда, если образно считать, что тарифы поднялись в 6 раз, то пообещали уменьшить в 2-3 раза. Нині в уряді готують постанову, за якою держава регулюватиме ціну на газ під час карантину. Держрегулювання – тимчасове. Можливо, його встановлять до кінця опалювального сезону. У держави буде час, аби врегулювати газовий ринок, подолати монополію деяких компаній-постачальників, які встановлюють завищені тарифи.
Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Натомість Міжнародний валютний фонд занепокоєний наміром українського уряду зменшити тарифи на газ. Про це повідомив міністр фінансів Сергій Марченко. За словами посадовця, ця ініціатива Кабміну порушить зобов'язання України перед фінансовою установою. Йдеться про меморандум щодо конкурентних умов на ринку тарифоутворення. Міністр каже, уряд намагається пояснити ситуацію МВФ. Наголошує, зростання цін не лише добряче вдарить по гаманцям українців, але й матиме негативні наслідки для економіки країни. Через підвищення тарифів субсидії дніпрянам перерахують, але звертатися до управлінь соцзахисту не потрібно. Це зроблять автоматично, без заяв та декларацій. Пільги перерахують за соціальними нормами, за якими їх призначили, але щоб вперше отримати житлову субсидію, громадяни мають звернутися до структурних підрозділів соцзахисту і надати документи. Зробити це можна особисто, дотримуючись правил карантину, або ж переслати звичайною чи електронною поштою. У Дніпрі житлову субсидію зараз отримують майже 44 тисячі домогосподарств. Внесені зміни в порядок назначення субсидій. І тепер без комісії назначаються субсидії домохозяйствам, в составі яких є лица, що офіційно працюють за границей в странах, з якими з Україною не составлені договори про соціальне забезпечення. Также внесли изменения. Субсидия не назначалась, если было дарение на сумму свыше 50 тысяч. Вот это тоже сейчас на общих основаниях назначается субсидия. Медикалізовані ліжка, спецматраци, мікроскопи та пересувний рентгенапарат у понад 140 тисяч гривень отримав сьогодні військовий шпиталь у Дніпрі. За роки російсько-української війни через цей медзаклад прийшли 25 тисяч військових. Вантаж – частина чергової партії гуманітарної допомоги з Франції. Її вже розподіляють між 9 військовими та цивільними медзакладами України. Проєкт «Міжнародна гуманітарна ініціатива «Допомога Схід» з 2018 року зусиллями волонтерів більш ніж 35 медзакладів України отримали від медобладнання до витратних матеріалів. Військові називають проєкт зірцем об'єднання патріотичних сил в Україні, адже жодної копійки державних коштів на нього не витратили. До проєкту приєдналися не тільки представники урядових організацій, великого або невеликого бізнесу, але й просто свідомі українці. І кожен допомагає, чим може. Проєкт «Допомога Схід» охоплює свою роботу як цивільні медичні заклади, безумовно, в першу чергу, ті заклади, які знаходяться поблизу лінії зіткнення. Дане медичне обладнання дає нам можливість максимально комфортно працювати з пораненими та хворими військовослужбовцями, прискорити та полегшити відновлення та лікування поранених та хворих. 317 нових захворілих та 231 одужавший – такі дані захворюваності на COVID-19 за добу на Дніпропетровщині. Завантаженість ліжок у госпітальних базах майже 34%. Про це повідомляють у обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі та Новомосковську. Загалом з початку пандемії в регіоні зареєстровані понад 62 тисячі інфікованих. Останніми днями статистика поширення зростає, але фахівці поки не бачать серйозних загроз. В обласному лабораторному центрі зазначають, другої хвилі захворюваності коронавірусом можна уникнути, якщо громадяни дотримуватимуться карантинних правил, при перших ознаках хвороби звертатимуться до лікарів, а також тестуватимуться. Наразі в області роблять тести на ковід в 33 державних і приватних лабораторіях. Все залежить від нас. І ці карантинні заходи, якщо ми зараз активно будемо звертатись, тестуватись, у нас показник цей з одної сторони підвищиться, а з другої сторони ми виявимо всі випадки, які у нас є, тому що є й носії, да, без клінічних ознак, це до 80%.
Від сьогодні власників бізнесу почали штрафувати за відсутність масок у їхніх працівників та клієнтів. Каратимуть і в тому випадку, якщо у відвідувача маска на підборідді. Розмір штрафу від 3400 гривень до 5100. Стосується це і громадського транспорту, тобто якщо водій пускає до салону пасажира без маски, доведеться відкривати гаманця. Чи пускають людей у маршрутки без засобів захисту та чи контролює хтось дотримання карантинних правил у Дніпрі? Дізнавалися журналісти відкритого. Всі у масках, а кількість пасажирів у салоні має дорівнювати кількості місць для сидіння. Саме так повинен працювати громадський транспорт в умовах жорсткого карантину. Водії запевняють, усіх правил дотримуються. Просимо одягти маску. Якщо не хоче, значить ругаємося, поки не одягти. А ми всі говоримо, щоб одягали маски, це обов'язково. По кількості місць возите чи як? Це от бачите, скільки возимо. Пустий салон. Ну це в день, а вранці, ввечері? Ну, звісно, по сидячки. Бувають конфлікти, не хочуть одягати, це нормально. Що робите? Становимося, висаджуємо, убіждаємо. Словам кермувальників вторять і пасажири, мовляв, натовп лише у час пік. Людей без масок помічають зрідка, але водії завжди роблять зауваження порушникам карантинних обмежень. Днем нормально, а утром, звісно, в час пік люди бувають стоя їдуть. Ну, на роботу треба, є хто без масок. Ну, в основному водителі заставляють всіх на вході одягати маску, обов'язково. Не всі носять. Я в цьому возмущаюсь. Треба, щоб всі носили маски. Зараз я от смотрю, люди в масках, всі в транспорті в масках заходять. Ну, а так я дуже мало їжу, тому я не можу сказати. Але коли в салоні автобусу немає журналістів, і пасажири, і кермувальники ведуть себе інакше. Ольга переконалася у цьому на власному досвіді. В моєму розчаруванні, коли я зайшла і спокійно розплатилась, стояла і... Просто їхала в маршрутці, ніхто не проявив ніякого внимання, тому що я знаходилась без маски. Дівчина каже, часто бачить в салонах людей без засобів індивідуального захисту, які доволі агресивно реагують на будь-які зауваження. Потім я навіть сама наділа маску, я побачила, що другий чоловік зайшов в маршрутку теж без маски. Я зробила йому замечання, але він просто став гризатися. З боку водія – нуль реакції на пасажира без маски. Моя робота за чотирьох, розумієте, за чотирьох. Якщо я ще буду дивитися, хто в маскі, хто в шапці, ну, як би, біда, печаль, за ДТП мені ніхто не прийде і не скаже. Ти ж за маски дивилася, а потім от ДТП і, як би, будь-чи. У міській раді кажуть, дотримання протиепідемічних правил перевіряє спеціальна інспекція. Однак, коли на дворі температура нижче нуля, вона не працює. Що ж до перевищення кількості пасажирів у салонах, у час пік виконати вимогу число людей дорівнює кількості сидячих місць просто нереально. Я як людина, яка за останні 3 тижні проїхав пів України, я вам скажу, ніде це не відбувається. Тобто всі міста, там Львів, Вінниця, Кам'янець-Подільський, Чернівці, Івано-Франківськ, Тернопіль, ніде цього в країні немає. Всі возять відповідно до тої кількості, яка має попит. Поліція в рейди по маршрутках теж не ходить, а відтак є штрафи чи немає. Відповідальність за носіння маски в громадських місцях та за своє здоров'я залишається виключно на кожному з нас. Інна Таранець, Олександр Вірнігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Запустили новий тролейбусний маршрут номер 6, відремонтували більш ніж півсотні тролейбусів та трамваїв, випустили на міські маршрути майже 200 великогабаритних автобусів. Транспортники Дніпра сьогодні підбивали підсумки року та ділилися планами. Які перспективи у міського транспорту, Юлія Демченко з'ясовувала. Щоб сісти за кермо сучасного великогабаритного автобусу, В'ячеслав навчався 2 місяці. Раніше, розповідає, його машина була значно меншою та не мала так багато функцій і можливостей. Але й відповідальності стало більше. Зараз він перевозить в автобусі до сотні пасажирів. У салоні вони гріються під час морозів, а коли спека, насолоджуються прохолодою. А В'ячеслав, в свою чергу, радіє зручності в керуванні та маневреності машини. Якщо двері не закрились, автобус сам не їде. Поки між двері не закрили. Закрилися двері, я поїхав. Приїжджаю до остановки, вони на ходу не відкриваються. До повної остановочки двері відкрилися, пасажири вийшли. Тобто безпечно, я вже 2-3 роки на цих автобусах.
Сучасних та великогабаритних автобусів у місті з'явилося майже 200. На 8 маршрутах Дніпра вже зараз курсують тільки такі. У 2021-му планують придбати не менше автобусів великої місткості та замінити ними малогабаритні машини на 15 маршрутах. Ми йдемо до того, що до кінця цього року автобуси в малої місткості на маршрутах міста не буде взагалі. Тобто будуть автобуси великі або середні на якихось віддалених маршрутах. Також зараз розробляється стратегія по виділенню окремих смуг громадського транспорту. Вона буде презентована вже найближче 1,5-2 місяці. Оновлювався та ремонтувався минулого року і міський електротранспорт. І це незважаючи на карантинні обмеження та двомісячний локдаун навесні, кажуть фахівці. Серед надбань – новий тролейбусний маршрут номер 6, який з'єднав середмістя житловим масивом Придніпровськ. Створення диспетчерського центру, який допомагає моніторити роботу усього міського громадського транспорту. Завдяки кредитам ЄБРР, кажуть, придбали 25 нових тролейбусів. Тепер таких низькопольних машин у Дніпрі понад 90. Придбали і 20 німецьких трамваїв. Вони не нові, але, відзначають фахівці, у гарному стані. Ремонтували минулоріч і старенькі дніпровські трамваї та тролейбуси. Також по производственній програмі було проведено капітальних ремонтів на трамваїв і тролейбусів 52 единицы. Это не меньше, чем в прошлом году. Были капитально отремонтированы 202 трамвайные тележки, что больше, чем даже в прошлом году. Цього року, запевняють фахівці, плани не менш амбітні. Вже у лютому чекають ще на 4 нових тролейбуси для 6-го маршруту. Продовжать також готувати фахівців для роботи на сучасному транспорті. Ремонтуватимуть колії та контактну мережу. Транспортники розраховують, що депутати і цього року не обділять їхню сферу фінансуванням. І у місті з'являться ще й сучасні трамваї, аби городяни могли їздити містом безпечно та комфортно. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». 15 січня частину проспекту Дмитра Яворницького у Дніпрі перекриють на 2 години, а саме від вулиці Володимира Винниченка до вулиці Сергія Єфремова. Зміни пов'язані з будівництвом метрополітену, повідомили в департаменті транспорту міськради. В зв'язку з цим тролейбус номер 1 тимчасово припинить свій рух, також зміняться маршрути першого трамваю, тролейбусів номер 4А-Б, а також автобусів, які курсують цим відрізком дороги. З нового року автолюбителям доведеться платити більше. В Україні зросли ставки на першу реєстрацію машин. Все через підвищення прожиткового мінімуму, пояснюють у Дніпропетровському регіональному сервісному центрі МВС. Сума збору залежатиме від вартості придбаної автівки. Наскільки зросте податок, розкаже наша Інна Таранець. Денис свою автівку купив нещодавно. Каже, не встиг забрати з салону, але вже прийшов до регіонального сервісного центру МВС, аби зареєструвати транспорт. От меня требуется предоставить пакет документов с автосалона, свой паспорт, идентификационный код и оплатить квитанции за регистрацию и пенсионный фонд. То есть покупаю ее там в долларах, перевод на гривну, и от того, что скачет курс, от этого будет и меняться цена. Стоїмості в договорі. Аби вирахувати відсоток податку, який треба заплатити за першу реєстрацію автівки, ціну машини ділять на прожитковий мінімум. Цьогоріч він зріс на 81 гривню і становить 2270 гривень. Тому, кажуть, у регіональному сервісному центрі автолюбителям доведеться озброїтися калькулятором. Якщо вартість легкового автомобіля не перевищує 165 розмірів прожиткового мінімуму, то сума буде 3%. Якщо вартість легкового автомобіля перевищує 165, але не перевищує 290 розмірів прожиткового мінімуму, то сплата буде 4%. Ну і відповідно, якщо сума буде перевищувати 290 розмірів прожиткового мінімуму, то вона збільшується до 5%. То, что раньше могло войти на грани 3-4%, теперь четко на 3%. Но учитывая то, что это все равно процент от договорной стоимости автомобиля при первом приобретении, а стоимость, к сожалению, привязана и к валюте, и растет постоянно, то постоянно растет платеж. До категорії, де податок обчислюється із суми понад 650 тисяч гривень, потрапив і новенький Mitsubishi Дениса. Тож за реєстрацію доведеться сплатити 5% від вартості автівки. У сервісному центрі, кажуть, оподатковується увесь транспорт, що вперше реєструється на території України. Якщо це транспортний засіб, який привезено з-за кордону, який був у зживанні будь-то Сполучені Штати Америки або Європейський Союз,
Йому ще необхідно після проходження митного контролю пройти сертифікацію для отримання сертифіката відповідності КТЗ. Тобто, і після чого він звертається у сервісний центр, також сплачує пенсійний фонд від суми, яка фігурує в вантажно-митній декларації. 3, 4 чи 5%. У 2021 році на Дніпропетровщині вперше зареєстрували понад 600 автівок. Поки це можна зробити лише у сервісному центрі. Але вже найближчим часом ця послуга стане доступною автовласникам і онлайн. Інна Таранець, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро потрапив у топ-30 міст світу з найбільшими заторами. Дослідження провів сервіс TomTom в 416 містах з 57 країн світу. Окрім обласного центру, з українських міст до рейтингу потрапили Київ, Одеса та Харків. Торік автомобілісти Дніпра провели в пробках в середньому 147 годин або 6 днів і 3 години. Найбільші затори спостерігалися з 8 до 10 години ранку і з 17 до 19 вечора. Пікові години майже не залежать від дня робочого тижня, але все-таки найбільш довго доводиться дніпрянам простоювати в заторах по вівторках з 8 до 9 ранку. Річний пік був зафіксований у грудні минулого року, а мінімальна завантаженість доріг спостерігалася у квітні. У Криворізькому гірничо-технологічному ліцеї відкрили центр електротехнічних технологій. Там готуватимуть фахівців, які опікуватимуться серцем промислових підприємств, двигунами та іншим електрообладнанням. Одночасно там зможуть займатися 30 учнів. За даними Дніпро-ОДА, центр має кабінет теоретичної підготовки, а також практичні лабораторії та майстерню. На їхнє облаштування витратили понад 4 мільйони гривень з державного та обласного бюджетів, доклали кошти і роботодавці. Відкрито надзвичайно важливий навчально-практичний центр, сучасний центр, який містить великий перелік технологічного обладнання, сучасних симуляторів для роботи кваліфікованих робітників в галузі електротехнічної обробки металів, роботи з електричним обладнанням, устаткуванням, двигунами, електротехнічними системами. Практичний центр створений на вимогу часу для відпрацювання практичних навичок з професії електротехнічного профілю з здобувачами освіти, починаючи від закладів загальної середньої освіти, це допрофесійна підготовка, і закінчуючи дорослим населенням, це перепідготовка. Здобувачі освіти можуть опанувати з професіями електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування і електрослюсар, слюсар черговий та з ремонту устаткування. Час використання обмежити. Із січня 2021 року набрали чинності нові норми застосування гаджетів на уроках. Це оновлений санітарний регламент, кажуть у Міносвіти. Тепер на уроках вчителі мають перемежати технічні засоби навчання зі звичайними. Наприклад, писати з учнями диктанти або ж читати твори. Старшокласники можуть використовувати досягнення технічного прогресу на першій годині занять до 30 хвилин, на другій годині – до 20. Водночас при здвоєних заняття для учнів 10-11 класів не більше 25-30 хвилин на першому уроці та не більше 15-20 хвилин на другому. А після застосування гаджетів для учнів треба влаштовувати фізкульт-хвилинки та гімнастику для очей. 5 з кінця. Україна в рейтингу найщасливіших країн світу посіла 37 місце з 42. Про це свідчать результати міжнародного опитування Gallup International, яке провів фонд «Демократичні ініціативи». Експерти кажуть, Україна демонструє різке падіння показника рівня щастя. За рік він впав з 33% до 14%. Серед опитаних країн найнижчий рівень щастя демонструють мешканці Північної Македонії. Вони посіли перше місце у топі нещасливих країн. Далі йде Гана, Гонконг, Вірменія, Україна. У десятці найщасливіших країн – Киргизстан, Казахстан, Еквадор, Азербайджан, Нігерія, Індонезія, В'єтнам, Іспанія, Швейцарія та Індія. Основними критеріями для визначення щастя є внутрішнє відчуття щастя людини та економічне становище. Щодо 2021 року, то українці, як і мешканці інших країн, не плекають надій. 51% впевні – поточний рік буде економічно нелегким.
Одягайтесь тепліше. У найближчі дні Дніпропетровщину накриють справжні хрещенські морози. Їх обіцяють вже цих вихідних все через арктичний циклон. Пік похолодання очікується в період з 14 по 19 січня. В цей час стовпчики термометрів подекуди опускатимуться вночі до 14-20 градусів морозу. В п'ятницю в другій половині дня знов засніжить. А вже на вихідних, кажуть синоптики, різко похолодає. Так, в суботу 16 січня температура знизиться до позначки мінус 13 градусів вночі, в день буде 9 градусів морозу. Вранці піде невеликий сніг, але до середини дня він припиниться. Останній день тижня теж не порадує дніпрян теплою погодою. Температура буде 11-15 градусів нижче нуля. А от потепління, прогнозують метеорологи, можна чекати з 20 січня. Такими були новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!